Для картопляних рьошті філе скумбрії без шкірки поріжте на шматочки, обсмажте 10 хвилин до золотавості. Картоплю натріть на крупній терці, збризніть соком лимона, посоліть, викладіть на марлю та вичавіть сік. Додайте до картопляної маси перець та розтоплене масло, перемішайте. Посмажте млинці. Для начинки сир розітріть з молоком, додайте сіль, скумбрію, подрібнену петрушку. Перемішайте. Розподіліть начинку по картопляних рьошті, викладаючи їх на одну половинку млинця і прикриваючи іншою.